Це такий фрагмент живої совісті для тих, хто спить і думає, що в країні все добре, і що його це не стосується. І це, знову ж таки, послання для тих, хто там на горі, хто якісь невідомо які рахунки там мільйонні і невідомо де вони діваються. Ми все-таки хотіли, щоб вони прислухалися до цього, до нас. І це, напевно, таке волання вже про допомогу. І врешті це, ну, наш спосіб, в принципі, достукатися до людей. Якщо не поможе, то баняковий бунт ще ніхто не відмінив. Знаєте, так? Це одна з форм протесту. Тобто ми готові з баняками теж постукати там, кому вуха позакладало. От, ну, сподіваємося, нас почують. Врешті ми готові там взяти в руки автомат. Але зараз мусимо подумати про те, як одягнути тих, хто на передовій, а там далі, якщо ні, то ми станемо воювати. Ми не будемо за спини ховатися.